дуже часто до місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звертаються особи, котрі не знають фактично, яким чином і чи взагалі потрібно погашати заборгованість по кредитам, яка залишилася після смерті тієї чи іншої особи. З цього приводу хочу наголосити на основних питаннях в даній сфері. Взагалі, по-перше, якщо вам відомо про даний кредит, потрібно в першу чергу звернутися до тієї банківської установи, якщо ви знаєте, де особа брала, яка померла цей кредит, і надати свідоцтво про смерть, копію, і також заяву про можливість припинення нарахування будь-яких відсотків, комісії, штрафних санкцій і так далі. І в подальшому вже буде вирішуватися питання, щодо, якщо дана особа прийняла спадщину, щодо погашення даної заборгованості по кредиту. Тому що особа взагалі погашає заборгованість по кредиту в тому випадку, якщо вона фактично лише прийняла спадщину. Будь-які борги, які залишилися після смерті особи, яка померла, лише в тому випадку погашається, якщо вона фактично була спадщина прийнята. Якщо ж особа взагалі не прийняла спадщину, то фактично вона й не буде відповідати по тим боргам, які залишилися після смерті особи. Або це родичі, або інші якісь особи. В даному ж випадку, що стосується можливості часткового або повного погашення заборгованості по кредиту, то це питання вже буде вирішуватися безпосередньо можливості укладення додаткової угоди і погашення цих заборгованостей частково або повністю лише з тією фінансовою установою, яка надавала кредит. Що стосується того випадку, коли приймається спадщина декількох осіб, то відповідно і заборгованість по кредиту буде погашатися пропорційно від прийнятої спадщини, тобто від часу. Якщо особа прийняла більшу половину, а інша меншу половину, то відповідно пропорційно буде погашатися заборгованість по даному кредиту. Якщо ж стоїть питання взагалі про те, що особа не знала про дані борги, про дані кредити, то безпосередньо вона після того, як дізналася про ці борги, також має повідомити таку фінансову установу про можливість списання нарахованих за період з моменту смерті особи і до фактичного звернення цих списання штрафних санкцій, відсотків, комісій, які, можливо, нараховувалися. А також вона має дотримуватись сроків, коли банківська установа або інша фінансова установа могла звернутися з вимогою про стягнення цих коштів з спадкоємців. Тобто статтею 1281 Цивільного кодексу України передбачено конкретний срок, коли особа безпосередньо, яка є кредитором, може, в даному випадку це можливо бути банк, може звернутися лише протягом півроку, коли вона дізналася або мала можливість дізнатися про те, що є спадкоємці померлого, в яких перейшли борги. В тому випадку, якщо банківська установа не знала про те, що борги і особа, яка прийняла спадщину, їх прийняла ці борги, то вона має протягом лише року з моменту того, коли настала право вимоги подати відповідно до спадкоємця вимогу про стягнення цієї заборгованості з нього. В іншому випадку, якщо банківською установою такий срок було пропущено, то і борги вважаються такими, що вони фактично були погашені. І банківська установа не буде вже мати можливості звертатися про стягнення цих боргів. Також є актуальним питанням, коли кредит фактично померлого було забезпечено порукою. В такому випадку потрібно виходити з умов безпосереднього договору поруки. Тут є важливих два нюанси. Безпосередньо, коли в договорі передбачено можливість відповідати за боргами будь-якої з осіб. І в тому випадку, якщо договором це не передбачено. В даному випадку, якщо договором передбачено можливість погашення заборгованості як поручителя до будь-якого з боржників, і про це є згода безпосередньо в договорі поруки, то незалежно від факту смерті особи, поручитель буде відповідати безпосередньо за даним кредитним зобов'язанням. Якщо ж в договорі поруки не було передбачено такої згоди, і особа відповідає лише за кредитом безпосередньо конкретної фізичної особи, то з моменту смерті даної фізичної особи договор поруки припиняє свою дію. Таким чином, фактично, особа може відповідати за договором поруки лише в тому випадку, якщо в договорі безпосередньо цьому було передбачено її згода.